собака і вовк. Колись в наших краях та жив собі один господар. Ну, хазяйства в нього було небагато, тільки там кіт та собака. Та пара овечат. Баранчик. І поки то господар хазяйство заводив, хату будував, податки платив, ну, собака, якого звали Сірко, пас ті овечки. А воно вам, дай Боже Господи, в руки здоров'я, самі добре знаєте, коли собака пастухом, то дідька лисого вовк якої шкоди зробив. Сірко був справним псом, гарним, могутнім, собак чув за дві версти, ганяв вовків чув за дві версти. І так пройшло років 5, 10, 15. І та стараннями того собаки, та череда так розрослася, що господар став самий багатий. Побудував хати, кам'яні, наймитів найняв. А Сірко став старий і став боятися холоду. Ото залізе в солому і дасть хропака. А вовкам того тільки й треба. Тут уже вони прийдуть, овечок покрадуть. І став господар на Сірка лаятись. Тич! Гидаловий собака. А? Вовки овечат крадуть, а йому й горя мало. Гнати старого біса з двору нехай здохне. Оце чули, би ніхто ні крихти хліба не дав. Сірко, почувши таку наругу від господаря, аж заплакав. Як так жити, то краще померти. Піду до лісу, хай мене вовки розірвуть. Ну, про вовка, про мовка, вовку, хату. Іде Сірко по лісу, коли на зустріч вовк. Дорогу, братіку Сірко, куди це ти тягнеш свою старість? О, каже, вовчику, добре, що ти мені стрівся. Іду, каже, смерті шукай. Ось моя горлянка, так куди? Давай тако, шматуй, рви. І цим ти віддячиш за те, та мене нерви на себе. І цим ти віддячиш за те, що я твого батька задавив. Е, ні, каже вовк, я цього робити не буду. То ти не вовк. Ти шмаркач, боїшся мене, старого собаки. Ні, каже вовк, я не боюсь тебе. Ми тебе поважаємо. Це люди такі, що тебе на старості років вигнали. А ми всім вовчим кодлом розуміємо, що ти воїн. Твоя робота яка? Овечок охороняти, наша овечок красти. То ми з тобою воюємо, але ми тебе шануємо. Вовк, каже Сірко, ти звідки знаєш, що мене люди вигнали? Каже Сірко, ти не думав, що ми в глухому лісі на Троєщині живемо, не знаємо, що в світі відбувається. Добре, ми все знаємо, але лише я тобі допоможу. Завтра твій господар разом з найметами, маленькою дитиною, жінкою вийдуть в поле жати, а я заховаюся в кущах. Стануть мене молодими собаками цькувати, так я їх не боюся. А тут ти вискочиш і дитину забереш, тебе приймуть назад. Каже Сірко, може бути. А тобі яка вигода з того? А така, каже вовк. Як тебе приймуть назад, станеш ти першим собакою на селі. Ми, вовки, скажімо, в четвер раз на тиждень, прийдемо красти овечок. Ну, багато брати не будемо, одну-дві. Сідайте, де бачите. І так раз прийшли мені артисти, сідайте. Красти багато не будемо, одну-дві. А то ти збирай всіх собак і веди на інший куток села. Добре, каже Сірко, домовилися, так і буде. Ні, каже вовк, цього мало. Ти мене можеш підвести так, що ну та ну сюди. Ти мене можеш підвести так, що ну та ну. Підмислити, ти ще лише будеш мені поклястися. Повторюй за мною такого. Якщо я Сірко. Якщо я Сірко. О, зраджу наші спілці з вовками. Зраджу наші спілці з вовками. То нехай я із собаки доброго. То нехай я із собаки доброго. Стану чоловіком лихим та ледачим. Стану чоловіком лихим та ледачим. А на додачу до цієї біди ти ще женюся на київській дівчині. І буду жити в неї в приймах разом з тещею. Як таке вимовити можна? Боже упасі. Аж зуб на зуб не попадає, як циганський піт мене обіляв. Може, хай хоч не на київській дівчині? Хе-хе, каже вовк, що то буде за покара, як не на київській дівчині? На київській! Ну з цим же лишайся, будь здоров. Біжи, котику, на місце. Аплодуємо артисту, молодець. Господар з нами, там жінкою збираються в поле. Сірко ж з ними. Господар, ти диви. І оце бидло збирається з нами, щоб в наших торбах попоратися. Хлопці, прийдемо в поле спіймати і неодмінно повісити. Прийшли в поле, стали, жито зайшли, Сірко так здалеку на кургані манячі. Коли це як вискочить вовк, як ухопить дитину, як понесе!
Отчичу, рибко, бровко, мурко, візьміть його, каже Гал. Гал, каже Гал. Ти, каже Гал. А молодим собакам то не дивно, вони брешуть, але вовка бояться. Заскочили, поховалися. Коли це Сірко як вискочить, як ударить вовка грудьми, і давай таку перекинчика в пелюці грався, щоб ніби здавалося, що він рве його. А як господар надбіг, то Сірко вовка пустив. Побачив господар, що дитина його жива, здорова. Один єдиний Сірко врятував, він до Сірка. Сірко, братіку мій рідненький, товаришу мій вірний, батечко мій дорогенький. Так Сірка тільки... Добре, каскарем буде, правда? А ти хазяйка надбігла, бачиш, що дитина жива, Сірко врятував, вона до Сірка. Сірошенько, матінка моя доренька, подруженька моя рідна. Сірко ж запишався, а він злякався, так? Аж окуляри запотіли. Не бійся, брате, я тебе поцілую потім. Ні, я знайду йому гарну. Ти не женатий? Ні. Ні, я тут тобі гарну дівчину знайду, ми з тебе обвінчаємо, поєднаємося. Ну то жарт такий. А казку розкажете про вінчання. А є, буде. Сірко запишався. Бач, якої шани від господаря дістав. А тепер, каже господар, віднині. Нехай Сірко спить скільки хоче, а їсть скільки влізе. І щоб ніхто нічим Сірка не забідав. Як дізнаюся, то сам голову на спину скручу. А відтепер жінка готує Сіркові щодня за те, що такий порядний пес. Курку пряжену, ковбасу смажену, яєчню і локшину. Зажив Сірко, як у Бога за пазухою. Їсть скільки хоче, спить скільки може. Не так швидко літа біжать, як казка молиться. Ця дитина, як вовк, крав уже підросла, і господар видає її заміж. Гостей приймає і каже, аби не мій Сірко, то мені б вас не вітати, дочку заміж не видавати, чарку з вами не пити, а сьогодні... Якщо Сірко якого собаку в гості приведе, то вітати, як самого Сірка. Собака те почув, ага, і ззаду до лісу ж вовка шукає. Іде вовк, дибає, ледве ноги тягне. Вовчику, братіку, як живеш? А, каже, не питай. 6 днів нічого не їв, як зараз не поїм, то зовсім здохну. Вовчику, ходи до мене в гості, у нас сьогодні весілля. Я тебе нагодую, тільки ти тако вуха опусти, на фостика прищур, во. І поряду вовчим не зірку, ти гарно повчимо. Провів Сірко вовка під припічок, протягнув йому печено, варено, ковбаси, м'яса, шинки, курей, качок, котлеток, голубців, холодцю. Що ж у нас смачненьке є всяке? Оселецьці. Кров'яночку. Як кашанка кажуть, так? Натягнув, наївся вовк, йому добре стало. Якраз частування почалося. А що то вони таке п'ють, питає вовк. Як що п'ють? Варенуха. А вона добра, тільки ти пити не будеш. Чому? Бо я тобі не дам. Чого не даси? А ти вдієшся, будеш п'яний. Хто п'яний? Я п'яний, каже вовк. Ти мене коли п'яним бачив, що ти мені на весіллі випити не даси? Цей добре. Притяг Сірко, глек. Пий тільки трошечки. Ков. А добра ж варенуха. Напився вовк. А тут і співи почалися, люди почали співати. Ой, там на горі. Ой, там на круті, ой, там сиділи пара голубі. Ти чуєш, як вони відковують, каже вовк. Наші вовчиці краще співають. Давай їх осторожно. Цей, каже Сірко, ти що люди почув, що він цей. Та мене, ти ще не знаєш, як я співаю. Вискочив вовк, як я співаю, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Люди вовка взяли, за стіл посадили, чашечку налили. Тепер вовк по весіллях ходить і гроші заробляє. Вам казочка, нам...